Опісля втрати місця працевлаштування люди звертаються до центру зайнятості, де їм шукають роботу. Весь час, що шукач роботи перебуває на обліку в центрі, він отримує допомогу від держави. Термін виплати визначається в залежності від стажу та ряду інших причин. В відповідності до статті звільнення, якщо є стаття згода сторін 36.1, стаття 38 Кодексу законів про працю, то зараз під час карантину виплату допомоги по безробіттю ми призначаємо з першого дня отримання статусу. Термін, звичайно, виплати, тривалість виплати допомоги по безробіттю впливає, звичайно, стаття звільнення. Якщо це ці попередні статті, що я вказувала, значить виплата 270 календарних днів. Якщо особа звільняється по іншим статтям, це можливо скорочення стаття 40.1, закінчення терміну дії угоди, звичайно, згідно чинного законодавства, вона тривалість перебування на обліку 360 календарних рік, цілий рік. Розмір виплат регулюється і в залежності від посади, на якій перебуває особа. Також важливу роль відіграє стаття, по якій звільнили людину. Мінімальна зараз виплата допомоги по безробіттю 1000 гривень. Це затверджено управлінням Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Самий розмір допомоги по безробіттю залежить від страхового стажу, тобто скільки особа пропрацювала перед зверненням до центру зайнятості на роботі, і залежить від заробітної плати, яка в неї була за попереднім місцем роботи. Якщо особа перед зверненням до центру зайнятості має стаж, тобто пропрацювала більше 6 місяців, то, звичайно, допомога тоді вона йде від 1800 гривень і більше, і залежить від її стажу і відповідно заробітної плати. З січня наступного року в силу вступає закон, що вносить корективи у виплати по безробіттю. Як зазначає пані Алла, зміни по виплатам будуть суттєвими. Найбільше вони торкнулися осіб молодого віку, а саме від 18 до 25 років. Цей законопроект він виник в зв'язку з тим, що порівняно з попередніми роками, у 2020 році в нас різко піднявся рівень безробіття. Ну, звичайно, на це вплинула така економічна криза, вплинув карантинні обмеження, звичайно. Більшість безробітних – це серед громадян молодого віку, це від 18 до 25 років. Також пані Алла розповіла, в чому саме будуть полягати зміни, передбачені законопроектом. Даним законопроектом передбачаються суттєві зміни. Ну, відносно чого зміни? По-перше, передбачаються певні гарантії щодо працевлаштування молоді. Якщо молода людина звернулася в центр зайнятості, то ми можемо компенсувати єдиний соціальний внесок цій молодій особі до 25 років тому роботодавцю, який бере її на роботу. Тобто вона цілий рік може простажуватися в даного роботодавця працювати, і ми за рахунок коштів фонду будемо виплачувати компенсацію єдиного внеску цьому роботодавцю. Це досить буде суттєво, звичайно, це дуже хороша норма. Крім того, цим законопроектом передбачається певні норми забезпечення конкурентно неспроможних громадян. Серед них є такі, які, значить, це особи, які мають дітей до 6 років, діти-сироти, учасники АТО, особи, які звернулися до нас після позбавлення волі. Вони також, ми будемо компенсувати її заробітну плату, якщо роботодавець буде таких осіб брати на роботу. Тож даний проєкт в певній мірі захистить права українців та забезпечить більш вигідніші шанси працевлаштуватися громадянам нашої держави.